Друзі, я вітаю всіх, хто долучився до нашого прямого ефіру. Сьогодні 15 листопада, і ми зібралися тут, аби провести розіграш 10 подарункових сертифікатів ITVDN на навчання. Умови розіграшу були опубліковані на сайті та у соцмережах 7 листопада, і ми сподіваємось, що всі, хто хотів, встигли зареєструватися. Згадаємо умови розіграшу. Необхідно було: перше, зробити пост в одній із соцмереж – Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram чи TikTok – з посиланням на будь-який відеокурс, вебінар, статтю чи акцію ITVDN. Наголошуємо, що ваша публікація мала бути відкритою для вільного перегляду, аби наша команда могла переконатися, що ця умова дійсно виконана. Друге, заповнити заявку учасника. Що ми будемо розігрувати? Сьогодні ми матимемо 10 переможців, які отримають подарункові сертифікати на пакет підписки «Підписки стартовий». Давайте подивимося, що це за пакет підписки. Пакет стартовий відкриває вам доступ до усіх відеокурсів на ITVDN, а їх там понад 230, терміном на 3 місяці. Він ідеально підходить як для новачків, які ще не визначились з IT-спеціальністю, так і для досвідчених розробників, яким кортить опанувати конкретні технології. Також вам будуть доступні інтерактивні практикуми, усі навчальні матеріали, онлайн-тестування та сертифікати з пройдених курсів, перевірка домашніх завдань та консультація з тренером. Це чудова можливість вивчати програмування та сучасні технології у зручному для вас темпі. Переможці отримають подарункові сертифікати, які можна активувати протягом року з моменту розіграшу. Для участі у розіграші зареєструвалися 302 особи, допущені до розіграшу 215, які повністю виконали всі умови. Ось повний перелік наших учасників. Давайте проскролимо його. Шукайте себе. Ось. Так, ось всі наші учасники. Для визначення переможця ми будемо використовувати, як завжди, сервіс random.org. Ну що, давайте дізнаємось нашого переможця. Переходимо до List Randomize. Так, відкриваємо наших учасників. Виділяємо. Так, ось так. Копіюємо. Переходимо сюди, додаємо, перевіряємо. Так, так, це вірно. Нагадую, у нас буде 10 переможців. Бажаю усім успіху. Так, нашими переможцями стає... Точніше, стають... Так, перший. Штанг Катерина Вікторівна. Харламова Карина Валеріївна. Литвинов Олександр В'ячеславович, Субота Вікторія, Мельник Анастасія, Яковлєв Олег, Ульянович Олександр, Комолова Ірина, Безкурвайний Володимир та Денисенко Алла. Вітаємо вас! Подарункові сертифікати будуть надіслані вам сьогодні до 19 години на електронну пошту, яку ви вказали в заявці. На цьому наш розіграш завершено, але ще просимо хвилинку вашої уваги. Сьогоднішнього дня, 15 листопада, спеціально до Дня студента на ITVDN стартують великі знижки на усі IT-спеціальності – до 50%. Причому знижки поширюються як на навчання за відеокурсами, так і на онлайн-навчання у групі з тренером та іншими студентами. Навчання за відеокурсами – це найбільш вигідна пропозиція. Вивчайте програмування у комфортному темпі та у зручний час. Формат Live Online чудово підійде тим, кому подобається живе онлайн-спілкування та навчання в групі з іншими студентами під керівництвом досвідченого ментора, який має досвід комерційної розробки. Шалені знижки тривають до 20 листопада. Настільки вигідні акції у нас зустрічаються дуже рідко, тому користуйтеся цим моментом. Дякуємо всім, хто сьогодні долучився до нас. Бажаємо успіхів у вашому подальшому шляху у ІТ.